На засіданні гуртка юні кіномитці визначаються з темами майбутніх відеороликів, котрі збираються знімати навесні. Фермерські господарства, да, лікарня. Ще можна, Владік, да, спортсменів взяти до уваги. Було б інтересно зняти про нашу футбольну команду, як у нас відбувається тренування, ігри. Армспорт, да? Армспорт. Шкільний гурток «Кіномистецтво» офіційно утворився торік у вересні. Проте знімати відеоролики дітлахи почали набагато раніше і вже набули у цьому певного досвіду, розповіла керівниця гуртка Вікторія Коваль. Торік взяли участь у кількох мистецьких форумах – чорно-білого короткометражного кіно «Сіра пляма», а також «Безпечна країна». За участь у всеукраїнському конкурсі соціальних відеоробіт «Я не для продажу», що відбувся у січні цього року, отримали третє місце. У двохвилинному ролику розповіли про юну школярку, яку обрав своєю жертвою інтернет-шахрай. Ти повинна надіслати мені свої фото. Вона їх надсилає, але він починає її шантажувати тим, що він ці фото розійшле всьому інтернету і всі дізнаються про це. Вона їй потрібно скинути йому гроші. Але вона не стала мовчати і пішла до свого класного керівника. Разом з нею вони пішли до поліції і написали заяву на цього злочинця. Серед 54 робіт ми посіли третє місце, поступилися в школі із Запоріжжя і зі Львову. Тобто школа села в нас так змогла вирватися в переможці. І у вівторок буквально в нас було нагородження в хабі. Отримали подарунки – це фотокамеру, це штатив і мікрофон. Ролик «Привиди замку Миклашевських» знімали у старому шкільному корпусі, де зараз функціонує початкова ланка. Самі написали сценарій і самі ж зіграли ролі членів шляхетської родини, котра тут проживала у 19-20 століттях. Вони грали сім'ю Миклашевських, це була їхня донька найголовніша, це Дерев'янська Дар'я, яка грала маленьку дівчинку, яка шукала свої черевички. Це, мабуть, було і справді, і там залишилась таємниця, яку ще ніхто не зміг розгадати. Коли був в гримі, прям дуже був похожий, всі казали, що це прям він. А зовні ви схожі? Так. Да. Історичний консультант юних кінематографістів – місцевий краєзнавець Петро Кралів. Напередодні відеозйомок у старовинному замку Миклашевських він розповів дітям кілька легенд про маєток та його мешканців. Однозначно там були підземні ходи. І цей підземний ход вів один до пристані, а другий – прямо до Дніпра. Там хлопці знайшли залишки людини, кулемет, патрони. Розумієте, ситуація була настільки складною, що громадянська війна в нашому краї закінчилася лише в лютому, на початку березня 1923 року. А замкіно мистецтва навчались самотужки, потроху з різних джерел, каже відеооператорка Юлія Козиряцька. Придбавши фотоапарат, дівчина відвідала тренінги з фото та кіномови, навчилась знімати постановочні мізансцени. Монтаж опановували на уроках інформатики. Чесно, ми навчалися монтувати. Це більш допомогло як інформатика, наші шкільні предмети, наші проекти різні, ми беремо в різних конкурсах участь. Ми всьому навчилися самі. В плані у нас вже є міжнародний конкурс шкільних медіа, ми будемо знімати відеоролик в березні місяці, це у нас в планах, а також конкурс «Швидке перо» на фестивалі «Ораторське мистецтво», «Заговори, щоб я тебе побачив». Тобто це у нас зараз на меті, ми будемо продовжувати свою роботу. Також юні кіномитці планують створити у гімназії телестудію шкільних новин. Кажуть, керівництво закладу підтримало цю ідею і пообіцяло посприяти у її реалізації. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.